свячується пам'яті героїв Небесної Сотні. Прошу хвилини мовчання. Дякую. Готово запрошується. Шановні учасники, дуже приємно бачити вас тут, в нашому залі. Що хочу побажати? Хочу вам побажати перемоги, здоров'я і мирного неба. Слава Україні! І рівняння на прапор, і наживо заспіваємо гімн нашої України. Ще! Yeah.
наступні результати. Команда депутатів Дрогобицької районної ради зайняла перше місце. Друге місце посіла команда села Лішні. Третє місце посіла команда РДА Дрогобицького. І четверте місце почесне з одним очком команда села Ясенець. Так, до нагородження хочемо зараз запросити всіх гарних дівчат. За участь у відкритті першості Дрогобицького району нагороджується Ізяк Марію. Thank you.